ни хвоста, ни узки. Першого по 4 березня запрошуємо завзятих рибалок, захоплених мисливців, усіх, хто любить відпочинок на природі, на виставку «Риболовля, полювання, туризм». Це буде незабутня подорож у світ ваших захоплень, знайомство з новинками, зустрічі з професіоналами, конкурси, розіграші та розваги. Чекаємо на вас у Міжнародному виставковому центрі Броварський проспект 15 з 1 по 4 березня. Чорний пірат. Найкращі балансири ручної роботи, що зроблені для водойм України. Аеродинамічна форма зменшує опір під водою і робить гру максимально реалістичною. Надгострі гачки підвищують результативність засікання. Оптимальні розміри для ловлі сома, щуки, судака, форелі та окуня. Широка гра дозволяє обловити набагато більшу площу. Набір балансирів «Чорний пірат» – кращий подарунок у новому році за фіксованою ціною. Придбати оригінал можна тільки за телефоном, вказаним на екрані, та в інтернет-магазині порталу «Трофей» www.trofei.net. Справжні балансири в упаковці, що захищена голографічною стрічкою. Не дай себе ошукати. Остерігайся підробок.